Як і найголовніше, коли виявили факти знущань та насилля у інтернаті, точніше у навчальному закладі, ми говоримо із Дарією Касьяновою, яка до нас приєднується, директорка з розвитку програм Міжнародного благодійного фонду «СОС Дитячі містечка». Пані Дарія, доброго вечора. Доброго вечора. Так, що ви можете сказати, як ви дізналися про це, ваша організація, і найголовніше – коли? Адже була інформація, що ще рік тому були написані відповідні скарги і звернення до правоохоронних органів, ну але нічого зроблено не було, і ця ситуація продовжувалася щонайменше рік. Так, ми дізналися в четвер, до нас зателефонував офіс омбудсмена, повідомив про те, що є інформація про насильство в інтернатному закладі, і вони просили, вони їхали у відрядження у Львівську область, вони знають, що СОС Дитяче містечко працює в цій області, працюють наші партнери «Голоси дітей», і попросили, щоб наші психологи долучилися для того, щоб заорганізувати безпечне спілкування з дітьми відповідно до методик роботи з дітьми, які чи постраждали, чи є свідками насильства. Тому наші психологи, два психолога нашої організації, психологи «Голоси дітей» були долучені і разом з моніторинговою групою Офісу омбудсмена були там присутні. Що виявили під час спілкування з дітьми і чи діти охоче чи не боялися вони розказувати те, що переживали? Ну, наскільки мені відомо, на жаль, я не можу говорити про все, да, тому що йде слідство, і наші психологи насправді безпосередньо з дітьми не говорили. Їх задача була говорити, дивитись на те, що відбувається в закладі, який загальний психологічний клімат, як діти спілкуються з персоналом, співробітниками інтернатного закладу. А вже психологи «Голоси дітей», тому що вони мають певні сертифікати для того, щоб проводити такі опитування, вони спілкувались разом з представниками Офісу омбудсмена і Національної соціальної сервісної служби з дітьми. І наскільки мені відомо, діти, вони не були прям дуже готові про це говорити, вони були перелякані, і їм дійсно було не дуже вони довіряють дорослим, тому що одна із причин, що вони вже про це повідомляли, але їх скарги, да, їх звинувачення були анульовані, і навіть ми дізналися, що це було не рік тому, ще це було і 2 роки тому, діти про це говорили, але нічого не відбувалось, і в тому числі тому, що керівник цього закладу був впевнений, що ніхто нічого йому не зробить. Керівник цього закладу очолює цей навчальний заклад близько 20 років, ми будемо говорити з представниками Львівської обласної військової адміністрації, як це відбувалося і де був департамент освіти. Скажіть, на думку вашої моніторингової групи, ті, хто були, скільки часу взагалі це тривало, оскільки цей директор 20 років на посаді? Тобто ми можемо зараз говорити, що протягом 20 років відбувалося насилля і побиття, і приниження дітей в цьому закладі? Я не буду це стверджувати, що 20 років це відбувалось, тому що насправді це не обов'язково може відбуватися постійно, це може відбуватися з часом, да, якісь прояви, коли людина намагається, там щось собі дозволяє і коли не отримує покарання. Ми дізналися, що в цьому закладі працювала його дружина, і діти також про це говорять, що вона також дуже жорстко з ними обходилась. Тому точно я не буду аналізувати, як це і чому це відбулося. Я хочу сказати, що насправді ми дуже багато працюємо з дітьми, які мають досвід перебування в різних інтернатних закладах. З дітьми ми розуміємо, що діти, які потрапляють в інтернатні заклади, насправді мають, не дуже просту і дитячу
дитяче життя, да, до цього, можливо, вони втратили свою рідну сім'ю, і дуже часто буває так, що діти страждали від насильства і в своїй рідній сім'ї, в біологічній сім'ї, і відповідно, коли вони потрапляють в заклад, який має назву навчально-реабілітаційний, то, скоріше за все, вони розраховують на те, що там буде реабілітація, да, там буде надана якась допомога, психологічна допомога, допомога інших фахівців, в тому числі ми знаємо, що я читала на їх сайті, що це заклад має певну спеціалізацію, да, там працюють з дітьми, які мають інвалідність. Тому, ну, на жаль, дуже така складна ситуація, що діти, які потребували захисту, постраждали від насильства. Тому я дуже сподіваюся, що буде проведено ретельне розслідування, і якщо дійсно всі факти підтвердяться, то, ну, ті, хто це робили, понесуть покарання. І я так розумію, що не тільки керівник, а й всі ті, якщо дійсно діти жалілися і якась інформація була, і кудись вона була спрямована, але реакції не було, що в тому числі ці люди, посадовці, понесуть відповідальність. Ми всі дуже на це сподіваємося, Дар'я. Чи можете ви сказати вік дітей, які постраждали, і кількість? Ну, я знаю зараз тільки про 7 дітей, і це діти-підлітки. Ви далі за цією ситуацією стежите? Скажіть, згідно європейських законів і українського законодавства, яке покарання повинні понести і директор, і дирекція, адміністрація, ну і, власне, можливо, і управління освіти, якщо всі ці факти будуть підтверджені? Ну, в цьому і складність, що насправді, ну, в Європі не буває таких закладів, да, на таку велику кількість дітей. І там насправді дуже все прозоро відбувається, і навіть якщо там відбуваються факти насильства, то там одразу, навіть якщо просто превентивно хтось повідомив про те, що може таке бути, то дитину вилучають чи з сім'ї, чи з закладу, переміщають безпечні умови, там ще працюють з ними фахівці, да, для того, щоб з'ясувати, чи дійсно там було, чи це була якась випадковість. Що стосується нашої практики, на жаль, ми знаємо багато кейсів, можна відкрити, пошукати в інтернеті, але, на жаль, я не пам'ятаю, щоб хтось понес за це покарання. Відсторонення так було, відсторонення, призначення виконуючої обов'язки, але так, щоб це було прям покарання, ні, на жаль, я не пам'ятаю таких випадків. Ну, можливо, помиляюся, але от ми намагалися з колегами це пригадати і не знайшли підтвердження, ну, того, що було. І це насправді жахливо, і очікують всі, хто дізнався про цю інформацію, і ми, журналісти, очікуємо, що буде проведено ретельне розслідування, будуть встановлені всі факти, і всі, хто або замовчував, або був причетний до цього. Скажіть, коли у вас будуть, ну, проміжні результати, і як далі діятиме моніторингова група і ваші колеги тут на Львівщині, що далі буде відбуватися? Ну, я так розумію, що на цьому тижні має бути звіт офісу омбудсмена, да, який врахує все, що вони почули, все, що вони побачили в цьому закладі, в тому числі проведене опитання, там, де були і діти, були психологи. Паралельно йде вже кримінальне впровадження, наскільки мені відомо, вже почались опитування дітей, і цей процес відбувається, і, ну, я дуже хвилюю, щоб дітей не залякували, щоб не намагалися тиснути на дітей, тому що насправді ми знаємо дуже багато випадків, коли тиснуть на дитину, і дитина лякається, і вона починає там, ну, вона вирішує, що, можливо, краще від цього відмовитись, тому, ну, ми слідкуємо за ситуацією, ми також не маємо повного доступу до всієї інформації, треба це розуміти, да, тому що ми є громадська організація. От. Але я так думаю, що на цьому тижні це питання буде піднято на рівні національної влади. Я маю на увазі, що точно буде задіяна і Генеральна прокуратура, і Міністерство юстиції. Тому будемо моніторити, да,
ми точно маємо на це право і будемо слідкувати, щоб всі діти отримали необхідну допомогу, психологічну допомогу, якщо буде потрібно. І в тому числі ті діти, які залишаються в цьому закладі, да, які були свідками, якщо, може, вони і не постраждали, але вони точно були свідками того, що відбувається. І там, скоріше за все, є діти батьківські, да, яких приводили кожен день батьки, можливо, щось вони про це знали. Тому будь-яка інформація, вона для нас дуже важлива для того, щоб захистити дітей, для того, щоб зробити так, щоб більше цього не відбувалося. Що скажіть, будь ласка, який стан дітей, в якому вони стані, коли спілкувалися психологи? Ну, то, що ми знаємо, що діти дійсно в складному стані, да, і це пов'язано з тим, що вони не дуже комусь вірять, і тому дуже скептично відносяться до всіх спроб розібратися і, скажімо так, допомогти цим їм. Да, тому насправді і психологи, і всі, ну, дорослі люди, які спілкувалися з дітьми, вони підкреслюють, що дійсно діти знаходяться в складному психологічному стані. Так, тому що залякані раз і недовіра до дорослих два. Дякую, Дар'я, що ви до нас включилися. Будемо стежити, буде у вас нова інформація. Будемо раді поговорити про це, бо, ну, як то кажуть, спускати не можна, ми це тримаємо теж на контролі. Гарного, тихого, спокійного вечора. Дякую. Дякую. До побачення. До побачення. Так, Дар'я Касьянова, директорка з розвитку програм Міжнародного благодійного фонду SOS «Дитяче містечко». Ми розказували про те, як виявили факти насильства у одному із закладів Львівської області.